Южненці починають змінювати своє ставлення до мови. Війна в Україні зумовила потребу у вивченні державної. Все більше людей проявляє бажання спілкуватися українською. Щоб навчитися красиво та грамотно розмовляти, для мешканців проводитимуть безкоштовні уроки. Організувати курси запропонувала волонтерка зі штабу Южненської громади. Її ідею підтримали вчителі 4-ї школи. Порадилися з учителями, оскільки наші вчителі всі української мови в роз'їздах і в різних місцях, де можна використовувати інтернет добре, а де не можна, то у нас зараз дві вчительки зголосилися, пані Олеся Чаківська і пані Оксана Ворожбит. І вони будуть вести зараз дві групи, які набралися. Я думаю, що українці і мають бути сміливішими і виставляти свої вимоги. А в нас люди дозволяють жити десятиліттями і вважають, що, наприклад, українську мову вчити не треба, бо вона як браття. А потім виявляється, що якийсь дядько вирішує приходити і захищати російськомовних громадян, які є тут в Україні. Тому це є неповага до землі, мені здається, в першу чергу така. А друге, це є громадянська позиція. Тобто ми знали, що до цього йде. Ірина записалась на безкоштовний курс рідної мови. Хоче досконало володіти українською. Також її спонукала до навчання вчителька, яка викладатиме курс. Їх веде дуже гарний вчитель. Це дійсно професіонал, пані Леся, тому що я навчалася в 4-й школі, і, на жаль, вона у мене не вела. І мені би хотілося отримати досвід спілкування саме з нею, бо вона дійсно професіонал високого рівня. Я би хотіла розмовляти українською мовою і у побуті. На жаль, зараз у мене немає такої можливості, тому що середовище у мене більш російськомовне, це і рідні, і близькі. Але так як я маю малого сина, йому 3 роки, мені б хотілося, поки він маленький, навчати його українською мовою, щоб йому було надалі легше спілкуватися і далі йому було б простіше це зробити, ніж нам у свідомому віці. Уроки української проходитимуть в онлайн-форматі. Учасники вже практично набрані в групи. Заняття триватимуть протягом місяця. Ми вже об'єднали дві команди, так, дві у нас групи. Назвали наш проєкт «Соловейки», тому що ми вважаємо, що маємо в першу чергу надихнути людей. І чому об'єднали в дві групи? Тому що були охочі і займатися понеділок-середа, і вівторок-четвер. Тобто у нас двічі на тиждень були заняття. І виходить, що ми планували максимум стартувати з 20 людьми. Ну, на сьогоднішній день, і ще от вчора подавали заявку, на сьогоднішній день у нас є 24 особи, тобто в одній групі у нас буде 10 осіб, в одній буде 14 осіб, і вікових обмежень немає. Це такий курс експериментальний, ми вирішили об'єднати людей різних категорій, тобто від 11 до 64 років у нас така амплітуда. Перше заняття відбудеться 4 травня. Учасники будуть говорити про мотивацію.